Чемпіонка України з веслування, а також бронзова призерка Олімпійських надій, 16-річна Оксана Цумпель, готується до старту. Каже, долатиме 3 кілометри на байдарці, подарованій їй в Португалії. За успішні виступи, розповідає, найскладніше – морально налаштуватись. Я така людина, яка не любить загадувати наперед, тому відпрацюємо сьогодні, вже як буде, так буде. Я вже займаюся веслуванням більше 10 років, з першого класу, так як моя мама є тренером і якраз таки є людиною, яка посадила мене в лодку, яка веде мене за руку, можна сказати, весь цей час. Мабуть, це більше каторга, коли мама тренера, тому що постійний контроль, їй важко, але вона сама цього хоче. Цього року її помітили тренери збірної, і вона майже весь рік, десь на 5-7 днів приїжджала додому, а весь інший час вона була в збірній з дівчатами, які старші за неї на 2 роки. Оксані вдалося подолати дистанцію першою. Перемогу в своїй віковій категорії здобув і 15-річний Рустам Коваленко. Ну, я зразу зі старту вирвався вперед, поработав і далі просто удержував розрив. Чемпіонат області з веслування на байдарках і каное під назвою «Золота осінь» організували в Баштанці. На сьогоднішній день в Миколаївській області є можливість проводити змагання в двох місцях. Це Первомайськ, але там течія, там результат не зовсім об'єктивний виходить. І місто Баштанка, у нас тут стояча вода, всі спортсмени можуть вибудуватись в одну лінію. За безпекою спортсменів стежить суддя Сергій Моторний. Супроводжую спортсменів. Якщо хтось виворачується, я його сажу і далі супроводжую в цілях безпечності. У нас є судді на старті, на фініші, вони фіксують час проходження дистанції. В змаганнях взяли участь понад 60 спортсменів, каже головний суддя Олександр Васюнькін. Вікові категорії, значить, 2007, 6-7 год, 8-9 і 10 і моложе. Три вікові категорії по всім заїздам. Це байдарка, каное, дівчатки, мальчики. Соревнування не командні, але команди, більше 5 команд у нас присутствують тут. Після відбору кращих спортсменів на довгій дистанції були організовані додаткові спринтерські змагання на 100 метрів. Серед почесних гостей заходу – чемпіони світу з веслування, зокрема, уродженець Баштанки Олег Кухарик. Мені здається, це навіть більше цікаво, ніж олімпійська програма. Дуже добре, що зараз кожні декілька місяців в місті Баштанка проводяться змагання. Це дуже круто для молоді і для підростаючого покоління. За результатами змагань, переможці та призери веслування на довгій дистанції отримали грамоти і медалі. Кращому спринті вручили кубки. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаївщина.